Сотня загиблих та майже 400 травмованих – це наслідки аварії, які стались в області в останні 9 місяців. Державтоінспектори шоковані, це вполовину більше, ніж минулоріч. Пов'язують підвищену аварійність на дорогах із тим, що патрулів на них стало менше, тож водії розслабились. Один взвод, я можу так сказати, працівників Державтоінспекції знаходяться в АТО. У зв'язку з цим щільність нарядів на дорогах зменшилася. В другу чергу це блокпости, де виставилися по території області, то, що я вас проінформував. І у зв'язку з цим, звичайно, 50% особового складу, які патрулювали наші дороги, робили профілактику, на сьогоднішній день зменшилося. В 60% аварій винуватці – п'яні водії. Не менша відповідальність і на пішоходах, адже в стані сп'яніння вони нехтують правилами дорожнього руху. Такий випадок стався нещодавно в Гайсинському районі. Двоє братів святкували повернення з АТО. Додому повертались просто по проїжджій частині. Одного машина збила на смерть, другого за кілька кілометрів зачепила інша автівка. Він у важкому стані в лікарні. Водій не міг уникнути такої дорожньо-транспортної пригоди, не міг передбачити, що посередині проїжджої частини буде нетверезий пішохід, там рухатися в темній одежі, де немає можливості його вчасно помітити, але морально, ви самі розумієте, наскільки психічно цю людину подавлено, що він там збив того пішохода. Бути пильними та відповідальними – ось що радять інспектори водіям. Адже сідаючи в машину, вони повинні дбати не лише про своє життя. А щодо патрулів, посилювати їх поки не будуть. Вони необхідніші там, в зоні АТО. Наразі 15 співробітників ДАІ готуються відправитись на схід для забезпечення порядку. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».